Укриття у приміщенні будівельного коледжу у Кропивницькому перевіряли рятувальники, поліцейські і працівники військової адміністрації. Оглядають приміщення і складають акти, чи відповідає укриття вимогам. Це вказівники для того, щоб наше населення мало змогу бачити, де їм звернути за допомогою, де спуститись, де сховатись насамперед. Найпростіше укриття передбачає собою укриття не більше, ніж на 48 годин. Забезпечення питною водою з розрахунку на 48 годин. Забезпечення технічною водою. Починаючи з 24 лютого 2022 року, ось такі подібні комісійні обстеження проводяться постійно. Перевіряємо один заклад, другий список є, якому ми зараз сьогодні повинні перевірити. Це укриття розраховане на 200 людей, говорить директорка Інна Чернишова. В нас є алгоритми дій у сторожів, вони чітко знають, що до 5-ї години вони знають, що заходимо через центральний вхід. Якщо у нас після 5-ї години, в нас ось прямий вхід. У нас цілодобово ведеться спостереження, за закладом, звісно. У нас є нічний вахтер, це 3 чоловіки, вони працюють зміни, в них є алгоритм дій на час нічної повітряної тривоги, однозначно вони людей запускають. Дане найпростіше укриття знаходиться в готовому до виконання до завдань стані. Воно обладнане достатньою кількістю місць для сидіння, створені відповідні запаси питної води, є медикаменти, продукти харчування. Додаткові перевірки укриттів проводять після загибелі під час повітряної тривоги 1 червня 3 людей у Києві. Місцевий житель розповів Суспільному, що його дружина загинула, коли намагались потрапити в укриття поліклініки, але їм не відкрили. Тоді від уламків російської ракети загинули 2 дорослих і дитина. Поліція затримала 3 посадовців та охоронця поліклініки. В області вже перевірено 1576 захисних споруд і найпростіших укриттів. Всього загальна їх кількість становить 2378. Виникли питання стосовно 83 розповсюджені недоліки. Це такі, як недостатнє порушення норм санітарних, деякі споруди, це 23 споруди, де працівників комісії не пустили на територію об'єктів, де знаходяться захисні споруди. По кожному із цих фактів зараз ведеться робота. Такий вигляд має укриття у підвалі 5-поверхового будинку на вулиці Миру у Кропивницькому. На момент зйомки 12:30 вхід до укриття відчинений. Доступ до цього укриття мають цілодобово, каже мешканка будинку Наталія Андрейченко. Воно у нас не закривається. Поначалу користувалися, зараз ні. Розслабились, чесно говоря. Розслабились. Це неправильно, звісно. А було таке, коли от хотіли піти до укриття, воно зачинене? Ні, у нас такого нема. У нас воно стареньке, таке занехайне. Укриття мають бути відчиненими для людей під час повітряної тривоги цілодобово, каже Костянтин Дружинін. Якщо воно зачинене, радить дзвонити в поліцію. Буде проведено детальний розбір всієї цієї інформації, проаналізовано її і будемо сплановувати подальшу роботу на безпосередній контакт з балансоутримувачами захисних споруд, особливо тих, де виникли питання. Каже, перевірки захисних споруд в області триватимуть до 8 червня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.